З Новоріччям та Різдвом Христовим краян вітає родина Душейків. Рік, що минає, був нелегким, як для всієї країни, так і для кожного з нас. Тож, нехай 2023 буде роком миру, віри, надії і любові. Хай добробут панує в кожній оселі. Благополуччя, здоров'я і злагоди усім нам. Перемог на всіх фронтах. З Новим роком і Різдвом Христовим!